Іван Світличний. Ми мужчини. Ми мужчини, і за кодексом честі ми чинимо, не для вигоди пільг, не для слави й хвали. Є високий, шляхетний закон між мужчинами. Як не я, тоді хто? Не тепер, то коли? Підла наволоч рано богує без спротиву, рве зубами, де жирно, де кайф, де калим. Ми її ребра полічимо, віку вкоротимо. Як не я, тоді хто? Не тепер, то коли? Якщо нечисти море, і зла підступного повідь, не кажи, що не можеш, що нерви здали, вмрий воскресни, а виконай лицарську заповідь. Як не я, тоді хто? Не тепер, то коли? Рвуться жили, ми зв'яжемо в вузол залізний їх, хай нам леви позаздрять, позаздрять орли. Ми, мужчини, двожильні, і нашим девізом є: як не я, тоді хто? Не тепер, то коли? Ми, мужчини, на інших кивати не любимо. Кажеш, гиді багато, а ви де були? Ми спитаєм як слід, і себе не забудемо. Як не я, тоді хто? Не тепер, то коли? Ти мужчина? Ти справжній мужчина? Прекрасно. Хай вітри, хай шторми, хай дев'яті вали. Стій, мов скеля, й пильнуй наш девіз, наше гасло. Як не я, тоді хто? Не тепер, то коли? Переможного миру вам!